І до місцевих новин. На Буковині з пострілами зупиняли правопорушників, які намагалися переправити тютюнову контрабанду через українсько-румунський кордон. Групу невідомих осіб з пакунками виявили напередодні співробітники Чернівецького прикордонного загону спільно з прикордонним нарядом відділу «Фальків». Попереджувальні постріли, що були вимушені зробити прикордонники, не зупинили втікачів. Порушники покинули свій товар у спробі затримання і втекли, аби уникнути відповідальності. Згодом прикордонники виявили майже 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає більше 200 тисяч гривень.